Денис Бородій 53 доби провів на неспокійній території під прицілом ворога. Разом зі статусом учасника АТО отримав найдорожчий подарунок від дружини – донечку. Як і його побратими, щасливий, що тоді повернувся живим. Всі завдання рота патрульної служби «Богдан» виконувала сумлінно, каже боєць. Тримати позицію, так як там передова, то ми виконували свої обов'язки, захищали людей, охороняли їх від протиправних посягань. А для Олександра Халявка поїздки на схід вже стали звичні. Молодший прапорщик вже 4 рази побував у зоні ведення військових дій. Проте найважче було нести службу у Вуглегірську, каже захисник. Це була найважча командировка, там практично кожен день велися бойові дії, кожен день обстрілювали. Ну, ми робили все можливе, все, що від нас залежало, не падали духом, виконували всі обов'язки, які на нас ставило керівництво. Загалом посвідчення цього дня отримали 26 богданівців, а всього статус учасника АТО присвоєно 100 міліціонерам. Через перевірку достовірності даних та велику кількість поданих документів чекати на пільги від держави бійцям довелося майже рік. Проте їхали туди, кажуть, не за нагородами. Перед неспокійною поїздкою жоден з міліціонерів не передумав, а рішення про участь в операції бійці приймали добровільно. Для працівників міліції такі завдання були не характерні, і вони не відпрацьовувалися на той час. Ну, за цей рік я вам скажу, що професійний рівень особового складу підрозділу на порядок став вищий. Статус учасника АТО дає захисникам ряд соціальних гарантій. Це і безкоштовний проїзд у громадському транспорті, і пільга у сплаті комунальних. А ще 400 бійців, як запевняє начальник обласної міліції Микола Семениша, незабаром зможуть отримати свої посвідчення. Подільські правоохоронці і зараз виконують завдання на сході. Сьогодні є в зоні терористичної операції також чергові зведені загони, які виконують функціональні обов'язки, що стосується охорони громадського порядку, несення служби на блокпостах, забезпечення відповідних оперативно-розшукових слідчих дій, що стосується розкриття злочинів, ну і забезпечення охорони під час побудови фортифікаційних споруд. Загалом, з початку бойових дій на сході країни там побувало вже 800 подільських правоохоронців. 20 з них вже в найближчий час мають отримати заохочення від держави. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».